72% шкіл Полтавщини санітарно-хімічні показники води не відповідають державним санітарним нормам. Це понад 170 навчальних закладів, де вміст хлоридів, фтору, заліза перевищує норму в середньому в 3 рази. Такі результати минулорічного моніторингу обласного лабораторного центру Мінохорони здоров'я. Заступник директора установи Микола Саул говорить, ситуація в районах різниця. По Гребінках там проблеми з залізом, Чорнухи – жорсткість води. По Карловському і ряду інших районів там проблеми по хлоридам і сульфатам, які поступають з централізованих систем водопостачання. Покращити якість питної води планують у 22 опорних школах області. Там встановлять системи очистки води у їдальнях. Поки що на сьогодні, от ми виділили сесію, близько 3 мільйонів гривень на оснащення закладів області. Це опорні навчальні заклади, які знаходяться в області на умовах співфінансування. 50% з місцевого бюджету, 50% з обласного бюджету. Минулоріч у навчальних закладах обласного підпорядкування з'явилися 4 системи очистки води і 23 питні фонтанчики з фільтрами. На це витратили близько 1 мільйон гривень. Ось цей встановили у Полтавській спеціалізованій школі-інтернаті №1. Користується ним і семикласник Сергій. Зазвичай, коли йду на тренування, я набираю воду в бутилку з встроєною в нього трубочкою. І зазвичай, коли йду з тренування, п'ю воду. Питний фонтанчик підключений до центральної мережі водопостачання. Раніше, розповідає директор закладу, в класах та спальних кімнатах були кулери для води. Це дещо незручно було, тому що то коштів не вистачає, то, наприклад, вечором закінчилась вода в кулері, і дитина вже в вечірній час не могла, наприклад, набрати чистої води. За словами лікаря-педіатра школи-інтернату Віктора Ткача, показники якості води з фонтанчика в нормі. Тут стоїть мембрана, яка це сучасна система, яка зараз очищує воду, яка пропускає менше 200 разів, ніж вірус, тобто вірус не пройде ніякий, і в 4000 разів менше, ніж бактерія. Там пори такі в цій мембрані. Якість води погіршується при невчасній заміні картриджів у фільтрах, говорить Микола Асаул. Різні модифікації цих фільтрів, вони різноманітні, і ресурс їхніх картриджів, тобто ті, які відбирають шкідливі речовини, він від 150 літрів до 40 тисяч літрів. Нагадаємо, системи очистки води минулоріч з'явилися у Кременчуцькому педагогічному коледжі, Гадяцькій та Кременчуцькій спеціалізованих школах-інтернатах. Карина Москаленко, Богдан Казиріт, Олексій Гнипа, Полтавські телевізійні новини.